Розділ другий, двір короля Артура. При першій же нагоді я потихеньку відійшов убік, торкнувся рукава якогось літнього чоловіка, вбраного скромніше, і приязно прошепотів. Будь ласка, друже, скажіть мені, ви лікуєтесь? У цій божевільні, чи прийшли відвідати когось? Він тупо глянув на мене і сказав. «Дали бі, прекрасний сер, я чудуюсь. Гаразд гаразд, сказав я. Мені все ясно. Ви пацієнт. Я відійшов, обмірковуючи халепу, в якій опинився, і водночас підшукав. Ковуючи, нормальну людину, яка могла б бодай що небудь мені пояснити. Нарешті мені навернувся на очі, здавалося підходящий чоловік. І, зупинивши його, я пришепотів йому на вухо. Як мені побачити головного лікаря? Тільки на хвилиночку. Прошу відринь. Як? -як? Ну, відчепися. Коли тобі це слово. Більше до уподоби!» Потім він пояснив, що служить тут помічником кухаря, і зараз немає часу на балачки, хоч потім залюбки поговорить зі мною, бо йому страшенно кортить довідатися, де я дістав своє вбрання. Відходячи, він показав кудись пальцем і порадив побалакати з отим неробою, який однаково байдикує. А до того ж, здається, і сам хоче познайомитися зі мною. Я побачив щуплого стрункого хлопчика у червоних рейтузах, що надавало йому схожості з роздвоєною морквиною. Верхня його половина була убрана у щось із голубого шовку і тонких мережів, а на довгих білявих кучерях сиділа хвацько небакирина рожева атласна шапочка з пером. Обличчя його вказувало на лагідну вдачу, а хода свідчила про те, що він цілком задоволений собою. Картинка, а не хлопчик. Наблизившись, він усміхнувся, з неприхованою цікавістю оглянув мене з голови до п'ят і сказав, що його послано по мою особу і що він паж. Як ти вчишся на. Метранпажа то краще називай себе метром, порадив я. З пересердя я сказав це досить ущипливо, але він не образився. По-моєму, він навіть не звернув уваги на мій тон. Ідучи поряд зі мною, він безугаво говорив і сміявся весело, безтурботно, по-хлоп'ячому, і за якусь хвилю ми були вже приятелі. Він. Закидав мене питаннями про мене, про мій одяг, але відповідей не чекав, а торохтів далі, неначе відразу забуваючи про те, чим щойно цікавився. Аж раптом у цьому потоці слів я вловив, що він народився на початку 513 року. Мене обсипало холодом. Я зупинився і кволим голосом перепитав. Певно, я не дочув. Повтори повільніше і чіткіше. В якому році ти народився? В «В му В «В 513-му? Дивлячись на тебе, цього не скажеш. Слухай, хлопче, я тут чужинець, не маю ні друзів, ні знайомих. Не дури мене, скажи чесно. Ти? При здоровому розумі. Хлопець відповів, що він при здоровому розумі. І всі ці люди теж сповна розуму. Він ствердив, що вони теж сповна розуму. Отже тут не психіатрична лікарня? Тобто не місце, де лікують хворих на голову. Він відповів, що тут не психіатрична лікарня. Що ж, сказав я, в такому разі, або я сам збожеволю, або сталося щось жахливе? Скажи мені чесно і щиро, де я? При дворі короля Артура? Я перечекав трохи, щоб цілком збагнути сенс цих слів, а тоді спитав Коли так, то який же тепер, по твоєму, рік? 528. восьмий, 19 червня. Серце моє болісно стислось, і я пробурмотів. Я ніколи більше не побачу своїх друзів. Ніколи, ніколи. Вони народяться через тисячу триста злишком років. Не знаю чому, але я повірив хлопчикові. Серцем я повірив йому, але розум вірити відмовлявся. Мій розум повставав і цілком природно. Як примирити його з такою новиною я не знав. Я усвідомлював тільки, що свідчення інших людей мене не переконають, бо мій розум оголосить цих людей ненормальними і відмовлятиметься, зважати на їхні слова. Аж тут зовсім випадково, але дуже доречно я б пригадав, що цілковите затемнення сонця в першій половині шостого століття припадало на 21 червня 528 року, і почалося воно рівно через три хвилини після полудня. Я знав також, що Поточного для мене року 1897-го, затемнення сонця не очікувалось. Отже, якщо тривога й цікавість не розіб'ють мого серця через дві доби, я зможу упевнитись, збрехав хлопець чи ні. Отак, розміркувавши, я, будучи практичним янки з Коннектикуту. Вирішив не ламати собі голову над цією загадкою до наміченого дня й години, а зосередити всю увагу на даному моменті, щоб використати обставини з найбільшою вигодою для себе. Мій принцип сім раз відміряй, а раз відріж, але відріж так, щоб усе було твоє. З цього сказав собі я лише два. Виходи, якщо тепер усе ж таки дев'ятнадцяте століття, і я опинився серед божевільних і викараскатися звідси не маю змоги, то я приберу до рук цей бедлам. А якщо тепер справді шосте століття. Що ж, тим краще за три місяці я приберу до рук усю країну. Адже я. Найосвіченіша людина в усьому королівстві, бо народився через тринадцять століть після них усіх. Я не належу до тих, хто дійшовши рішення, марнує час. А тому сказав паживі: Гаразд, мій любий Кларенсе, якщо тебе справді так звуть. Введи мене трохи в курс. О той Бовдур, який привів мене сюди. Що то за одоробло?» Мій і твій пан? Та це ж уславлений лицар і благородний лорд. «Сер Кей? Сенешаль?» Молочний брат нашого володаря короля. Гаразд, чеши далі розказуй все, що ти про нього знаєш. Хлопець розповідав довго, але я перекажу тільки те, що стосувалося безпосередньо мене. Виявилося, що я бранець Серакея, і мене за стародавнім звичаєм кинуть у темницю, де я сидітиму на хлібі й воді, поки мене не викуплять мої друзі, якщо доти не сконаю. Я подумав, що на останнє в мене куди більше шансів, але оплакувати себе не став, щоб не гайнувати дорогоцінного часу. Паш сказав далі, що обіду великому залі. Певно, вже кінчається, і що тільки на товариство перейде до розмов та пиятики, сер Кей накаже привезти мене, покаже королеві Артуру й усьому славетному лицарству круглого стола і почне похвалятися подвигом, який він учинив, полонивши мене. При цьому він, мабуть, трохи перебільшуватиме, але виправляти його мені не слід. Це було б і нечемно і небезпечно. А як лицарям не докучить слухати, мене запроторять до темниці, однак він, Кларенс, неодмінно під яким небудь приводом відвідуватиме мене, щоб я там не дуже сумував, і радо передасть листа моїм приятелям. Передасть листа моїм приятелям. Мені лишалося тільки подякувати йому. В цю мить до нас підійшов слуга. І сказав, що мене кличуть. Кларенс завів мене до залу, посадив у куток і сів поруч. Я побачив надзвичайне і дуже цікаве видовище. Величезний зал, майже зовсім без меблів і повний разючих контрастів. Стеля була дуже висока, така висока, що прапори. Які звисали із сволоків під склепінням, ледь вирізнялися з темряви, що панувала там. По обидва боки залу тяглися височенні галереї з кам'яною балюстрадою, на одній сиділи музиканти, на другій жінки, убрані в одяг усіх кольорів веселки. Підлога була викладена великими чорними та білими гранітними плитами. Потріскані, вичовгані, вони давно потребували заміни. Оздоб у залі, власне кажучи, не було ніяких за винятком хіба кількох великих гобеленів, що їх тут, можливо, мали за мистецькі твори. На гобеленах були зображені батальні сцени, але які таких коней діти витинають з паперу, а на ярмарках продають. Виліплених з тіста. Луску на кольчузі вершників заміняли круглі дірочки. Здавалося, їх було зроблено пресом, що штампує безквітне печиво. У величезному каміні вільно могла б отаборитися велика родина. Різьблені кам'яні колони, оздоблений орнаментом кам'яний дашок, надавали йому схожості з соборною брамою. Попід стінами. Непорушні, як статуї, заклякли вартові в, в панцирах і шишаках, озброєні самими алебардами. Посеред цього критого плацпараду стояв дубовий стіл, званий тут круглим столом. Він був завбільшки, як циркова арена, і за ним сиділа сила, селенна чоловіків у сліпучо пістрявих убраннях. І в капелюхах з спір'ям, які вони трохи піднімали тільки тоді, коли зверталися до короля. Більшість з них пили вино з великих бичачих рогів. Дехто ще дожовував хліб чи обгризав кістку. На кожного чоловіка припадало, мабуть, два-три пси. Собаки сиділи вичікуючи, і коли їм кидали кістку. Нападали на неї цілими полками й дивізіями, Щинялася справжня битва. Голови, тулуби, хвости змішувалися в одну безладну купу, і людські голоси тонули в оглушливому витті й гавкотінні. А втім, розмови однаково припинялися, бо собача грізня для людини завжди цікавіша за балачки. Чоловіки... Часом підводилися зі своїх місць, щоб краще бачити, і закладались, котрий пес вийде переможцем, дами та музиканти й собі перехилялися через балюстраду і час від часу в залі лунали захоплені вигуки. Нарешті пес переможець вигідно влаштовувався на підлозі, тримаючи кістку між лап, і починав з гарчанням гризти її, заяложуючи плити. Як і півсотні інших переможців навколо нього, а придворні поверталися до перерваних занять і розваг. Загалом ці люди розмовляли і трималися досить мило й чемно. Я помітив, що вони доброзичливо й уважно вислуховують своїх співрозмовників ясна річ у перервах між собачими бійками. До того ж, вони... Відзначалися дитячою простодушністю. Кожен з них брехав натхненно і нечувано щерівною наївністю і залюбки слухав побрехеньки свого сусіда, сприймаючи їх за щиру правду. Здавалося, їм зовсім не пасувала страшна жорстокість, а проте вони тільки розмовляли, що про кров і тортури, і з такою щирою насолодою, що я навіть перестав здригатись. Я не був єдиним бранцем у залі. Поряд зі мною сиділо чоловік двадцять, а може, й більше, майже всі понівечені, порубані і порізані як найжахливіше. Обличчя, волосся, одяг моїх товаришів, по нещастю вкривали чорні плями запеченої крові. Безперечно, їх мучив нестерпний біль, і вони страждали від виснаження, голоду й спраги. Однак нікому не спадало на думку полегшити їхні муки, їм не давали навіть води помитися, не кажучи вже про яку небудь дешевеньку мазь на рани. Та даремно ви намагались би уловити стогін чи зітхання з уст полонених, даремно шукали б у їхніх обличчях ознак тривоги чи малодушності. І я мимоволі подумав, поганці, Свого часу, видно, вони так само ставилися до власних полонених, а тепер, коли прийшла їхня черга, вони нічого кращого не сподіваються. Отже їхній стоїчний спокій, аж ніяк не наслідок духовного гарту, сили волі чи філософської мудрості вони байдужі, як тварини, вони просто білі дикуни.